Прем'єр-міністр України обговорив із представниками Ради церков спільні виклики воєнного часу. За дорученням Блаженнішого Святослава Українську греко-католицьку церкву на зустрічі представив митрофорний протоієрей Олекса Петрів, керівник департаменту зовнішніх зв'язків Української греко-католицької церкви в Україні. Учасники обговорили виклики, пов'язані з повномасштабною агресією Росії та як їм протидіяти. Прем'єр-міністр наголосив, що держава високо цінує роль церков і релігійних інститутів у зміцненні обороноздатності України. Отець і глава Української греко-католицької церкви здійснив паломництво до мощей покровителя Європи святого Бенедикта у Монте-Касіно та помолився на могилах українських воїнів, що загинули в боях на цій горі під час Другої світової війни. На гробі святого Бенедикта глава УГКЦ молився за мир в Україні та доручив його заступництву весь український народ. В Одесі відбулася зустріч екзарха Одеського владики Михайла Бубнія із генеральним секретарем Міжнародної католицької міграційної комісії монсеньйором Роберто Вітіло. Він приїхав на південь України побачити те, як УГКЦ реагує на потреби вимушено переселених осіб і зрозуміти, які існують потреби в умовах війни для них. Делегата супроводжували консультант з управління робочої групи «Католицька відповідь для України» CRFU Християн Костко та національний делегат лицарів Колумба в Україні Юрій Малецький. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин спільно з митрополитом Івано-Франківським і Галицьким Іосафом Василиківим здійснив чин освячення нового приміщення Івано-Франківського обласного перинатального центру. На захід чисельно зібралися медичні працівники та персонал, представники влади та духовенство, зокрема капелан медичного закладу отець Руслан П'яста. Як дарунок для медичного закладу митрополит Володимир вручив ікону Пресвятої Богородиці. Владика Василій Тучапець, екзарх Харківський, помолився святу літургію та панахиду за невинних жертв працівників Нової пошти, які загинули від ракетного удару в передмісті Харкова. Нагадаю, що увечері 21 жовтня о 22:10 війська Російської Федерації завдали удару двома ракетами С-300 по терміналу Нової пошти у селі Коротич у Харківському районі. Шестеро людей загинули і 17 постраждали. 27 жовтня папа Франциск проголосив Днем посту, молитви і покути. Святіший отець запросив приєднатися братів та сестер різних християнських конфесій і тих, хто належить до інших релігій. У відповідь на цей заклик Святішого Отця Блаженніший Святослав закликав вірних Української греко-католицької церкви в усьому світі взяти участь у цій ініціативі, провівши цей день у молитві та пості. 27 жовтня відбудеться архієрейська божественна літургія в Патріаршому соборі Воскресіння Христового, а згодом о 20-й живе телебачення транслюватиме традиційну молитву в межах ініціативи «Вервиця єднає». Щоб усі були одно, у Римі відкрили виставку, присвячену 400-літтю мученицької смерті святого Йосифата Концевича. Експозиція запрацювала в Папському Григоріанському університеті. Організатор заходу – посольство Литви при Святому Престолі. Відкрив виставку кардинал Курт Кох, префект Декастерії. У справах єдності християн захід відбувся під патронатом Блаженнішого Святослава, глави і отця Української греко-католицької церкви, архієпископа Гінтараса Грушаса, архієпископа Вільнюса та президента Сейму Литовської Республіки пані Вікторії Чмилите-Нильсен. Завершиться виставка 20 листопада 2023 року.